До редакції ITV звернулися постраждалі під час розгону міліцією мирної акції сумчан в ніч з 26 на 27 січня цього року. На думку активістів, правоохоронці свідомо затягують з об'єктивним розглядом інциденту. Пригадаємо, як усе було. 26 січня з бурні подіями на київському Євромайдані городяни зібралися на Майдані Незалежності у Сумах. Народний депутат Володимир Шульга запевнив, що домовився з міліціонерами, буде вести прийом громадян у приміщенні облради і запросив усіх всередину. Шановні друзі, я хочу вам повідомити, що зараз всі беркутівці та ті, хто в внутрішніх військах, зробили передислокацію і звільнили будинок РАД. Я проводжу свій прийом на першому поверсі, і на першому поверсі я буду всі можуть заходити в туалет, гріться і таке інше. З цього моменту я візьму відповідальність за все, що відбувається там. На той час голова міської фракції «Батьківщина» Олександр Лисенко запросив до приміщення депутатів міськради. На відео добре видно, як одною з перших зайшла Ольга Фірсова. Однак ввечері, коли усі нардепи і голови фракцій розійшлися по домівках, міліціонери вдалися до штурму. 15 чоловік були затримані. Задержали тільки тих, хто з гарячої голови почали ще питатися качати права і бросатися на міліцію. От тих задержали. А ось як пригадують ті події колишні затримані. Люди грілися, хтось там пив чай, хтось спілкувався з депутатами. Але зненацька, коли почався цей грохот, і міліція почала спускатися з другого поверху на перший, всі зрозуміли, які у працівників міліції наміри. І просто люди тоді почали вибігати на вулицю. Міліція почала штурм людей, почала бити людей, ні в чому не винних людей. Став так і стою, думаю, не вже старика ударять. Підбігають, вони почали хватати хлопчаків, ті біжать там, двері палкою побили, вискочили на вулицю. Підбігав до мене громила, за шиворот і об землю. Звери по плечах дубинкою, ще по ногах. Я, кажу, хлопче, ти що робиш? Мені 76 років. Я що, злочинець? А ти мовчи, дід, а то я іще дам. Ні, фіг, тут, ночью, де не слідують шастать. Ну, дискусії зайві. Особливо дісталося Дмитру Шеремету, який, отримавши від міліціонерів сильний удар по голові, втратив свідомість. Отямився лише у міському управлінні міліції. Що було з ним під час штурму, не пам'ятає і досі. Я був десь 9 годин під допитом, просив постійно медичної допомоги. А тоді, коли я почав втрачати свідомість, тоді тільки викликали. Ну, я вважаю, що це по суті є тортури. Тобто, якщо людина стікає кров'ю, їй не надавати допомогу. Струс мозку був, рвана рана голови близько 15 сантиметрів. І в мене була ретроградційна амнезія. Депутата міськради Ольгу Фірсову заарештували наступного ранку, оскільки під час штурму вона вже була вдома. З дому мене забрали о 9 ранку, а відпустили о 9 вечора. Вони довго чекали, який слідчий буде приймати, а потім слідчий на мене, мені пред'явила підозру. На другий день тут мене забирали знову, хоч подзвонили, що ми приїдемо забирати, яко я добровільно сама приїду. Мене не треба забирати, як законопослухняна жінка. Я приїхала і була ще довше. За три дні Фірсову, як і інших затриманих, під конвоєм доправили до суду, де мали обрати міру запобіжного заходу. Минуло більше, ніж півроку, але справа про побиття мирних громадян не зрушила з місця. Шульга, мій колега по політичній силі, і він повинен сам це протягнути руки допомоги і все, але поки нічого. Прокурор Станіслав Семишкур клопотав у суді обрати для Ольги Фірсової запобіжний захід утримання під вартою. Вона може переховуватись від органів судового дослідження, незаконно впливати на свідків, інших підозрюваних і вчинити нове кримінальне правопорушення. От мені просто цікаво, от на підставі, це ризики, на це ризики. Чого ви дійшли таких висновків? Є, смотрите, в УПК стаття 177. Ви розумієте, що таке ризик? Я розумію, да. Тобто ризик – це те, що може бути. Це не просто ми вийшли постояти, почухатися. Да?
То есть в дальнейшем могла быть дальше ситуация продолжаться, как в городе К. Від офіційних коментарів прокурор Семишкур відмовився. Без вказівки керівництва не може давати інтерв'ю. Тому ми звернулися до прокуратури області з запитом, як просувається розслідування. Обвинувальний акт стосовно однієї особи направлено до суду, а саме направлено його 23 вересня цього року. Досудовим розслідуванням встановлено, що один із заступників колишнього керівника управління Міністерства внутрішніх справ в Сумській області, перебуваючи в той час якраз на місці події в приміщенні Сумської обласної ради, віддав своїм підлеглим працівникам міліції, яких перебувало там тоді порядка 500 осіб, віддав незаконний наказ про силове витіснення мирних громадян. Дії цього заступника кваліфіковані слідством як перевищення влади і службових повноважень, за що передбачено покарання до 8 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років. Питаємо, хоча б один правоохоронець відмовився виконувати незаконний наказ? Ні, фактично всі виконали і витісняли громадян. Виконання незаконного наказу не звільняє відповідальності, особа підлягає притягненню до відповідальності на загальних підставах. Проте, зважаючи на той факт, що всі працівники міліції були повністю екіпіровані, скажімо так, з прикриттям обличчя, це балаклави, шоломи. В цій частині ще розслідування продовжується для встановлення конкретних, скажімо так, виконавців. Щодо запобіжного заходу, якого вимагав прокурор Семишкур? Прокурор Семишкур на судовому засіданні 29 січня цього року клопотав до суду, щоб до затриманої Фірсової Ольги Васильівни, яка, до речі, працює прибиральницею і є депутатом міськради, застосували запобіжний захід утримання під вартою. Це виключний запобіжний засіб, якщо ви знаєте. От. І він аргументував тим, що вона може впливати на слідство, на свідків, на інших підозрюваних, може вчиняти нові кримінальні правозлочини. Чим керувався прокурор Семишкур, доходячи до таких висновків? Звичайно, прибиральниця, як вона може вчиняти якийсь тиск на яких свідків? Чим керувався саме цей конкретний прокурор, я не можу сказати, тому що це його внутрішнє переконання. Проте хочу зауважити, що за фактом незаконного притягнення до кримінальної відповідальності не тільки Фірсової, а й інших осіб, які були затримані і їм оголошено про підозру. За цим фактом стосовно, в тому числі, і прокурорських працівників, не тільки прокурора Семишкура, проводиться також розслідування. Остаточне рішення на даний час ще не прийняте. Та у Кримінальному процесуальному кодексі жодного слова про внутрішні переконання прокурорів при обранні запобіжних заходів. Там є конкретні критерії. У потерпілих же своє розуміння того, що відбувається. А зараз, я так розумію, шукають, хто буде все ж таки крайній. Бо ми знаємо, що ті працівники міліції, які, в принципі, особисто я, на мою думку, мали понести кримінальну відповідальність, вони зараз пішли тільки на підвищення. Рапута, який зараз очолив міліцію в місті Чернігові, той же Заремба, який у нас був тут в Сумах за громадський сектор безпеки відповідав, він зараз в Харкові нормально себе чувствує. У нас, до речі, є такий Лукаш, якого вже, наскільки я знаю, назначили начальником сектора громадської безпеки. Це командир Беркута Харківського. Просто б відбулася ротація. Канал АТВ продовжує слідкувати за розвитком подій.